Слава Ісусу Христу, народ Божий! Христос народився! Він дійсно достойний слави. Дякую Богу за те, що можу бути з вами. Дякую братам за те, що поділилися трошки своїм часом. І я маю можливість якби поділитися тим словом, яке маю в серці. І якщо ви зауважили, сьогодні багато Бог говорив про слово і про плід. Про те, щоб розуміти це слово, і ті, хто його розуміє, приносить плід. І тому я відразу хочу перейти до Слова Божого, не буду робити довгий вступ. Я думаю, на протязі цих днів багато ми чули і про Різдво, і багато було привітань. Тому нехай Бог благословить кожного, щоб ці привітання, скільки ми їх вже чули і бажали один одному, щоб їх втілити в життя. Амінь. Тому нехай Бог благословить. Ви знаєте, коли ми говоримо про наше життя і наше служіння Богу, то все в нашому житті, оцей процес принесення плоду, завжди, перш за все, починається з сіяча. Пам'ятаєте притча про сіяча? Вийшов сіяч, щоб сіяти. Це певний образ або приклад для нас, що все наше життя, весь процес принесення нашого плоду, він починається з особистих відносин з Христом. Неможливо служити Богу без Бога. Неможливо робити багато справ, бути десь задіяним, при тому не мати живих, справжніх відносин з Ісусом, Святим Духом в таємній кімнаті. Амінь. І ви знаєте, ще одна важлива деталь, коли ми хочемо приносити плід, запам'ятайте таку річ, яку ви знаєте, я просто зроблю на неї наголос. Неможливо принести плід без насіння. Без насіння в полі виростуть тільки терни, будь-які, нічого доброго. А насіння, що є насінням? Слово. Насінням є слово. І от, якщо ми кажемо, що ми хочемо приносити плоди Богу, а плід – це не просто процес, плід – це результат праці. Плід – це те, що в кінці, ось, получилось, кінцевий результат. То ми не можемо принести плоду, перш за все, без сіяча, без живих відносин з Богом. І друге, ми не можемо принести плід без насіння. А насіння – це є Боже відкриття, яке Бог говорить в моє серце. І коли я говорю насіння, я маю на увазі не просто читання Біблії, хоча це наше життя, ми не можемо без цього. Але я хочу, щоб ми пам'ятали, що є слово, яке ми читаємо, і є голос, який ми чуємо. І от процес принесення плоду починається в момент, коли людина, будуючи відносини з Богом, людина, перебуваючи в цьому слові, яке вона читає, людина, перебуваючи в таємній кімнаті, вона чує голос, який говорить її серце. Син мій, дочко моя, я хочу, щоб ти робив то, то, то і то. І для кожного з нас він має свої особливі завдання, які він відкриває для нас. І саме про це говорить Біблія. Ми створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед предназначив, щоб ми в них перебували. І тому, друзі, я хочу побажати всім нам, коли ми говоримо про плід, коли ми говоримо про наше служіння, розпочати це все з таємної кімнати. Все абсолютно починається Христом і Христом закінчиться. Все абсолютно починається Богом, і Богом все буде закінчено. Тому що Бог не має ні початку, і ні кінця. І наш початок в Бозі, і кінець наш також буде в ньому. Слава нашому Господу! І я хочу залишити декілька думок, друзі, як діє оце слово, яке Бог посилає в наше життя. Я ще раз повторюсь, ми не зможемо принести плід, не маючи насіння. Ми не зможемо принести плід, якщо цей сіяч не вийде в це поле. А поле – це образ нашого життя. Да? Ви знаєте, коли ми читаємо Біблію, то перших 5 книг Біблії, вона в єврейській традиції має назву Тора. І багато людей ще називають оце п'ятикнижжя закон. Но насправді, друзі, це не просто закон. От якщо ви послухаєте любого єврея, який досліджує Слово Боже, то для нього Тора – це не просто закон, там, звіт правил, да? Це вчення про закон. І це трошки є велика різниця. Закон або Тора – це вчення. Знаєте, що цікаво?
Хто мені скаже, що означає слово «гріх»? Буквальне значення слова «гріх»? Мимо цілі. Тобто людина, коли не попала в ціль. А знаєте, звідки взялось оце поняття «мимо цілі»? Цікава деталь заключається в тому, що слово «тора» або оцей закон, або вчення, яке в собі має закони, корінь цього дієслова «йоре», що буквально означає «направляти в ціль». Так от, слово Боже, Бог дав закон або вчення, яке в собі має закони для чого? Для того, щоб людину направити в ціль. А ця ціль є Бог. Бог каже, ось я тобі даю вчення, досліджуй, перебувай, нехай воно не відійде від уст твоїх, до навина сказано, ні вдень, ні вночі. І коли ти будеш в цьому перебувати, коли ти будеш його досліджувати, вивчати, втілювати в життя, то оце слово, оцей закон, оце вчення, воно приведе тебе до цілі. А ця ціль є Бог і твої відносини з ним. Сьогодні брат нагадував, хочеш хвалитися? Хвались тим, що ти знаєш і розумієш Бога. І тепер слово «гріх», що означає «мимо цілі», походить саме звідси, коли людина не попала в ціль. І якщо виходити з цієї ідеї, друзі, то гріх не просто, що ми там робимо або чого ми не робимо. Саме великий гріх – це тоді, коли людина не попала в ціль, а ця ціль є Христос. Який саме великий гріх всього світу? Що не повірили в Христа. Друзі, ми можемо називати себе християнами, але якщо ми не попадаємо в ціль, а ця ціль є Христос і ці живі відносини з ним, я можу себе кожен день називати християнином. Насправді я ним не є, тому що я не попав в ціль. І як би я про себе не говорив, моя ціль не просто ходити в зібрання, хоча це важливо. Моя ціль не просто називати себе кимось, моя ціль не просто бути задіяним в чомусь, моя ціль – це Христос. А слово Його, яке я чую, читаю, голос Його – це те, що направляє мене в цю ціль, в таємну кімнату, в особисті відносини з ним. І якщо я в цю ціль не попав, згідно цього контексту, я грішник. І неважно, як я себе називаю, неважливо, чим я зайнятий, якщо в мені не живе Христос, і я не живу ним – зміст втрачає абсолютно все. І тому, друзі, це слово, яке являється оцим насінням, воно повинно нас направити в ту ціль. І тільки тоді, коли ми попадаємо туди, іншими словами, коли ми будуємо живі взаємовідносини з ним, запам'ятайте, служіння наше, проповідь наша, дари наші, все, що ми робимо, таланти – це результат таємної кімнати. Для того, щоб ці дари і все, що ми робимо, було успішним, воно повинно бути результатом моєї таємної кімнати, в якій я будую свої відносини з Богом. По-іншому не вийде. І коли Христос, в Євангелії Марка написано, піднявся на гору і покликав до себе сам, кого хотів, знову таки, все починається з Христа. То там написано, він покликав 12 і, здається, в 4 чи в 3 розділі Марка написано, каже, він їх покликав, щоб вони були з ним, щоб послати їх проповідувати Євангелію, щоб вони оздоровляли хворих і виганяли демонів. Но перше, для чого він їх покликав до себе, щоб вони були з ним. І тільки тоді, коли вони були з ним, коли вони від нього навчилися, коли він їм розкривав таємниці царства, коли вони дивилися, як він вчить, як він до людей, коли вони почали розуміти те, що хоче він, тільки тоді, як результат того, що вони були з ним, послати їх проповідувати Євангелію, оздоровляти хворих і виганяти демонів. Якщо ми цей перший пункт пропустимо, друзі, все інше, воно не буде мати результату. Я читаю Слово Боже, книга пророка Ісаї, 55 розділ, 10 вірш. Я хочу показати трошечки, буквально трошечки, якби разом з вами пороздумувати, як діє оце слово, оце насіння, оцей голос Божий, який Бог говорить в наше серце. І так, досить відоме місце, ми його на пам'ять знаємо, цитуємо. Хочу звернути увагу на деякі деталі. Значить, 55 розділ Ісаї, 10 вірш.
Бо як дощ і сніг сходить з неба і туди не вертається, аж поки землі не напоїть і родючою не вчинить її, і насіння дає сіячеві, а хліб їдунові, або тому, хто їсть, так буде і слово моє, що виходить із уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я захотів, і буде мати поводження в тому, на що я його послав. Досить відоме місце. Ми його, я ще раз повторюсь, часто цитуємо. Але я хочу показати, як діє Боже Слово. До речі, якщо ми уважно проаналізуємо, тут мова йдеться не просто про закон. Тут мова йдеться не просто про определені правила, які Бог встановив. Тут мова йдеться, дивіться, каже, слово, яке виходить із уст моїх. Про що йдеться мова? Мова йдеться про те, що є хтось, хто говорить, і є той, хто чує. Ось про що йдеться мова. І ми з вами говоримо про живі наші відносини. В цьому і є цінність християнства, що ми можемо спілкуватися з тим, в кого ми віруємо. Це сама велика цінність християнства. Ми не бачили Бога, но ми вітру не бачили. Но Іван пише, ми не знаємо, звідки він приходить, куди він йде, но голос його ми чуємо. Ось сама цінність християнства, коли ми спілкуємося з тим, в кого ми віруємо. І так він каже, слово, яке виходить із уст. Дощ і сніг, який не вертається, аж поки землі не напоїть і родючою не вчинить її. І так, друзі, коли Бог посилає слово в життя людини, слово відкриття, я не говорю зараз просто те, яке ми читаємо, ми постійно повинні перебувати в цьому слові, але є моменти, коли через це слово ти отримуєш відкриття. Коли ти це слово читаєш і ти відчуваєш, це момент, коли Бог говорить в моє серце. То коли Бог посилає слово в життя людини, і цим словом людині відкриває своє бажання або цілі для життя людського, то перше, що це слово робить, воно готує землю. Дивіться, що тут написано. Воно поїть землю і родючою робить її. Як ви думаєте, який образ землі ми можемо провести паралель в наше життя? Що таке земля для нас? Це серце наше. Це наше серце. І дивіться, коли Бог посилає відкриття, коли Бог дає людині служіння, коли Бог дає людині дари, таланти, якесь завдання, повеління, перше, що це слово робить, воно готує землю. Тому що, якщо оце Боже Слово, яке являється самим добрим, самим якісним, самим сортовим і прекрасним насінням. Якщо воно не попаде в добру землю, воно залишиться без плода. І проблема, друзі, не в насінні, проблема в землі. Якість урожаю або якість плода залежить не від насіння. Тому що якщо ми говоримо, що насіння – це Боже Слово, це саме чисте, саме дорогоцінне, саме якісне, що може бути, Слово Боже. І результат залежить не від насіння, результат залежить від здатності мого серця дати життя цьому насінню. Коли ми дивимося на землю, ну що це із землі? Я от сьогодні був у нас тут в церкві, в Лежниці, і ми про це говорили. От візьми цю насінинку і поклади її от на оцей ковролін. Дасть воно плід? Не дасть. А якщо ми тут застелимо самим дорогу плитку покладемо, яка тільки є, виросте ця насінинка? А якщо ми золотом застелимо тут підлогу і покладемо цю насінинку, дасть воно урожай? Ні. А ви зауважували, чуть-чуть болота, чуть-чуть. І ти дивишся, і ця травичка починає рости. Тому що, друзі, земля в собі має властивість давати життя. Ти береш цю землю, ну болото в руках. Но в ньому Богом, законами Божими вкладена властивість давати життя насінню. Наше серце, друзі, це ця земля, яка має властивість дати життя Божому Слову, яке є живе і діюче. Якщо воно живе і діюче, чому в багатьох життів або в житті багатьох людей воно безплодне? Чому Біблія каже, що їм Слово було також звіщене, як і нам, но не принесло користі? Чому? Не з'єдналося з їхньою вірою. Вони не повірили. Їхня земля була нездатною прийняти його і дати життя цьому насінню. Тому, друзі, коли Бог посилає слово в моє і в твоє життя,
Коли Бог ставить завдання переді мною і перед вами, коли Бог розкриває свої бажання і цілі, перше, в чому Він зацікавлений, щоб ми з вами були тими людьми, тими інструментами, тими посудинами, які будуть здатні це слово втілити в життя. І я вірю, друзі, що моє служіння, воно не має права розходитись з тим, хто я є. Я не до кінця, простіть мене, можливо, ви будете незгідні, я не до кінця вірю в служіння людей, які мають, як би кажуть, що ми слово, дари. А ти дивишся на цю людину, а людина то гнилувата, а людина то не вміє будувати відносини з іншими, а людина то не вміє прощати, любити, смирятись, поважати, прості елементарні речі, поважати. І тому я до кінця не вірю в таке служіння одарованої людини, але в той же самий час вона являється не тею посудиною, яку хоче бачити Бог. І тому я сказав, я вірю в те, що служіння або відкриття, або дари, або таланти, які Бог дає своїм людям, я вірю, вони не мають права розходитися з тим, хто я є. І, друзі, не з тим, хто я є за кафедрою, з тим, хто я є вдома, хто я є своїми дітьми, хто я є з моїми братами і сестрами, хто я є з моїми співпрацівниками на роботі, з моїми сусідами, кого вони в мені бачать, що вони в мені бачать. І коли вони в мені побачать дійсно оцю землю, оце поле, на якому росте добрий урожай, тільки тоді і служіння, воно буде прийняте людьми. І тому дивіться, коли Бог посилає слово, перше, що Він робить, Він готує саму землю. Тому що Він хоче, щоб Його діти, Його церква, яка одарована дарами Святого Духа, талантами, відкриттями, баченнями, стратегією, я вірю, що перш за все Бог зацікавлений, щоб люди в нас, в нашому повсякденному житті, просто в повсякденному житті, побачили в нас Христа. Це сама велика цінність. Не всі проповідники, не всі вміють гарно святкувати, не всі, ну будемо чесними. Но коли люди часто дивляться на життя оприділених людей, там і святкувати не треба. Вони знають, хто ці люди. Вони бачать в них Христа без слів. Наступне, час так біжить, наступне, дивіться, що написано. Родючою чинить її, і насіння дає сіячеві, а хліб тому, хто їсть. Друзі, коли Бог ставить завдання перед людиною, або Бог відкриває свою волю для людини, то виконання волі Божої для людини являється духовною їжею. От ми звикли говорити про те, що наша духовна їжа – це Біблія. Да? Но коли до Христа прийшли і принесли йому хліб, він сказав, моя пожива – виконати волю того, хто послав мене. Звичайно, Біблія – це духовний хліб для нашої душі. Однозначно, да і амінь. Но я зауважив в практиці свого життя. Коли тобі відкрита Божа воля, і ти рухаєшся в цій волі, виконуючи завдання, поставлене Богом, це завжди буде насищати твою душу. Завжди. Коли Бог помістив перших людей, створив, і написано, Він помістив їх в Едемі. Цікаво, що це слово «помістив» Ноах буквально означає «дав можливість відпочити». Бог помістив людей в раю, буквально звучить, помістив в раю і дав їм відпочити. Хто пам'ятає, що там далі написано, для чого він їх помістив в раю? Щоб вони порали, є таке слово Вогієнка, порали землю. А оце слово «порати» буквально означає «служити». Не виникає у вас дискусії між словом «відпочити» і «служити»? Ну, або відпочивати, або служити. Ну, знаєте, в чому духовна цінність? Коли Бог тебе поміщає там, де Він хоче тебе бачити і ставить перед тобою задачу, виконуючи цю задачу, виконуючи це повеління, втілюючи те слово, яке Бог вклав в твоє серце, це завжди моїй душі дасть мир, задоволення і спокій. Тому що виконання Божої задачі – це завжди духовна їжа для нашої душі. І дивіться, коли Бог посилає слово, перше, сказали ми з вами, воно готує землю,
Друге, що воно робить, воно насищає саму людину. Воно преображає людське серце, людську природу, думки, мислення. В той же самий час оце виконання волі Божої, або це слово, яке ми отримуємо, воно насищає нас. І дивіться, як тут цікаво написано. Дає насіння тому, хто сіє, і хліб тому, хто їсть. Коли Бог вкладає слово, людина завжди буде мати те насіння, яке вона зможе сіяти в цей світ. І коли Бог дає слово, людина завжди з цього насіння буде вміти зробити хліб і дати людям. Я вам скажу одну річ, друзі. Скажіть мені, будь ласка, де сіється насіння, в полі чи в домі? Де сіється насіння? В полі. А в домі що з цього насіння роблять? Хліб. Я сказав би для всіх нас, проповідників, нам треба часто навчитися сіяти в полі, а в домі давати хліб. Бо ми часом в домі сіємо, а люди голодні. Я до себе в першу чергу говорю. І дивіться, що тут написано. Коли Бог дає слово, або коли Бог вкладає своє повеління в серце людське, то одному він вкладає те слово, в якому він отримує насіння для того, щоб йти в цей світ проповідувати. А других він поставив в церкві для того, щоб приготувати святих на діло служби, все написано. А другим він дає хліб, які повинні взяти це насіння, змолоти його, просіяти, замісити тісто, зліпити цю булку, поставити в духовку, спекти і тільки тоді дати людям. Кожен на своєму місці, на своєму призначенні має своє повеління і свою задачу, поставлену Богом. Амінь? Щось ви слабо так. Дивіться, що далі написано. Так буде і слово моє, що виходить із уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я захотів або пожадав. І буде мати поводження в тому, на що я послав його. Ви знаєте, друзі, я зауважив, як в останній час дуже багато людей, вони маніпулюють Біблією. Вони виривають цитати, вони там ісповідують, проголошують, все там в них получиться, все буде круто. Но я вам скажу, Слово Боже, яке виходить із уст Божих, буде мати успіх тільки в тому, на що його послав Бог. І воно зробить тільки то, що хотів Бог. Скільки сьогодні є маніпуляцій, скільки сьогодні людей накручують, давай, цитуй, проголошуй, повибирай всі місця з Біблії, які там стосуються твоєї проблеми. Можливо, в когось воно так і подіяло, але я вам хочу сказати, якщо я не буду мати особистих відносин з автором цього слова, то і цього слова я не зрозумію. Крім того, що Бог являється автором цього слова, друзі, запам'ятайте, він ще й і являється владикою цього слова. Часто люди приходять до Бога: Бог, ти обіцяв в Біблії? Роби. Ти ж пообіцяв? Роби. Друзі, крім того, що він пообіцяв, він автор і він за цим словом стоїть, він ще являється і владикою цього слова. І він його посилає туди, куди хоче він. Він це слово відкриває тому, кому хоче він, коли хоче він, як хоче він, і в ту міру, яку хоче він. І ми не будемо маніпулювати Богом. І коли це слово виходить із уст Божих і попадає в добру землю, я ще раз хочу повторитись, і ми зараз будемо молитися. Перше, що воно робить, воно готує саму землю. Воно напуває цю землю. Воно зрихлює цю землю. Це слово, воно проникає до розподілу душі і духа. А в сучасних перекладах написано, що слово Боже розділяє духовне від душевного. Тому що ми люди душевні, в нас є емоції. І ми часто навіть Бога сприймаємо на емоціях. Но коли приходить слово, воно розділяє духовне від душевного. Це слово, воно судить навіть наміри мої. Це слово, воно показує мені, хто я є. Воно дає мені напрямок, в чому, перш за все, мені треба змінюватися, щоб бути здатним дати цьому слову життя. Наступне, що ми сказали, слово Боже, воно насищає.
відкриття Боже, задача, завдання Боже, яке Він має для мене і для кожного з нас. Коли людина рухається в цьому, коли людина вірою виконує те, що їй сказав Бог, друзі, її душа завжди буде торжествувати. А знаєте чому? А тому, що написано за Еноха, що перше, ніж він був перенесений, що він отримав, хто пам'ятає? Свідчення, що він догодив Богу. Ось чому душа завжди буде торжествувати. Тому що коли я роблю те, що від мене хоче Бог, можливо, воно маленьке. Можливо, ніхто його і не зауважить, і знати не буде. Но я це роблю. Чому моя душа буде торжествувати? По тій причині, що коли я повертаюся в свою таємну кімнату і в спілкуванні з ним, я чую цей голос Духа Божого, який говорить в моє серце: син мій, дочка моя, ти зробив то, що я хотів. Можливо, люди цього не побачили, але ти мені угождаєш. Я тобі сказав це зробити, ти зробив. Я тебе в цьому докорив, ти змінився. Я тобі сказав, піди і попроси вибачення, ти пішов і зробив. Оце свідчення, як результат виконання волі Божої, воно завжди буде насищати мою душу. Тому що це свідчення, друзі, воно приходить від мого батька. Воно приходить від Духа Божого, який живе в мені. І ви знаєте, заради того, я вам скажу, стоїть жити, служити, платити ціну, часом і страждати, часом якісь різні, але воно цього вартує. І тому Слово Боже, Бог являється автором, але не тільки автором, Він являється і владикою. І коли, друзі, в наше життя приходять якісь важкі обставини, не спішіть маніпулювати Богом. Не спішіть вимагати від Нього виконання якогось слова. Не спішіть там задавати кучу питань, чому, за що і так далі. Просто в таємній кімнаті: Бог, ось я, ось ти, я твій син, ти мій батько. Я хочу почути твій голос. Я просто хочу почути, що ти скажеш в цій ситуації. Не те, що хочу почути я, а те, що ти скажеш. І коли Павло 3 рази каже, я просив Бога, щоб він забрав цю колючку. Я 3 рази просив, великий апостол Павло. І він каже, Бог мені відповів. Я його почув, я прекрасно його почув. Бог мені сказав, Павло, я хочу, щоб ти знав одну річ. Тої благодаті, яку я тобі дав, тобі її достатньо, щоб пройти те, що ти проходиш. Але є один закон. Коли ти слабий, коли ти немічний, через тебе я сильний. І от дивіться, Павло мав нужду. Він її ставив перед Богом, задавав Богу питання. Бог йому відповів? Відповів. Бог йому зробив те, що він хотів? Ні. Уважно прочитайте наступний вірш. Павло пише, коли він це зрозумів, він каже, тому мені любо бути в стражданнях, в гоніннях, переслідуваннях. Павло, що змінилося? Якби колючка не пропала, люди не змінилися, проблема не вирішила, все як було, так і є. Павло, чому вдруг тобі стало любо в цьому? А тому що в цьому всьому я почув його слово. Тому що в цих всіх проблемах, переживаннях, і я думаю, це вже Павла добре достало, якщо він вже 3 рази просив. Ну він каже, в цьому всьому я почув голос. Я почув слово. Я почув голос мого батька, який проговорив моє серце. І, можливо, ситуація не змінилася, але це слово мене змінило. Це слово змінило моє мислення. Це слово змінило моє відношення. І тому, якщо Богу так угодно, я буду в цьому. Я буду слабий для того, щоб Він через мене став сильний. Алілуя. Тому, народ Божий, я хочу побажати всім вам бути цією доброю землею, яка приймає насіння і дає йому життя. В таємній кімнаті, в особистих відносинах з Богом, чуючи його слово, попадати в ціль. А ця ціль є Христос, як сьогодні браття говорили, оця надія слави. І Біблія каже, якщо ви з ним померли, то й воскреснете з ним. І якщо ви терпіли або страждали разом з ним, то будете і царювати разом з ним.
Я бажаю цього кожному з нас. Давайте ми за це помолимося. Нехай Бог благословить кожного. І, можливо, в твоєму житті якісь важкі обставини, і ти шукаєш відповідь там, задаєш питання, що шукаєш, сам не знаєш що. Моя сьогодні тобі порада. Задай просто Богу це питання. Те, що тобі не виходить, в чому ти не знаєш відповіді, просто в таємній кімнаті скажи: Бог, ось я. І я вірю, що є ти. Ти живеш в моєму серці. Я хочу чути твій голос. Нехай Бог цьому кожного благословить. Можливо, під час молитви, я не знаю, хтось хоче покаятись. Можливо, хтось хоче змінити своє життя, щоб це слово попало в це серце і змінило саме серце, змінило нас. Я не знаю, ви можете підняти руку, можете вийти. Можливо, хтось перший раз. Нехай Бог благословить під час молитви те, до чого побуджує нас Бог. Давайте ми це зробимо. І нехай в цьому прославиться ім'я Христа. Амінь. Боже наш,